Зараз небезпеки чергового суву вже немає. Вода спала, вдарили морози, тож зупинились і руйнівні процеси. Та тиждень тому стихія перелякала родину не на жарт, розповідає пан Федір. Ночі злива, як пішли, днем і ночі, там один берег з'їхав, а по півночі другий з'їхав на кухню і на хижу. Жінку заблокувало, так що ми відмітували. Не могла із хижи вийти. Тоді жінку визволяли усім селом. Родина навіть уявити не могла, що гора може наробити лиха. Хата тут стоїть вже більше, ніж півстоліття, і жодного разу вона не переходила у наступ. Ця сув, що цей пішов на хату, то потім після того, як відведена була вода в сторону, виведена вся вода за подвір'я, за межі подвір'я, цей ґрунт також було вручну вивезено, тому що техніку загнати, бачите самі, що так тісно, нема проїзду. Окрім плодових дерев, що росли на схилі, сув поніс до хати і дерев'яну коптильню. Нині тонни землі, щоправда, замерзло і досі лежать брилою у якомусь метрі від будинку. На даний час припав сніг і не дуже видно, і земля ще перезволожена. Щоб не викликати ще якихось наслідків, вона може з'їхати. То прийнято рішення поки що не чіпати, поки воно не підсохне земля, а потім треба буде ручним методом вивезти цю глину, оцю всю. Рятувальники порадили родині тимчасово виїхати з хати, та селяни кажуть, йти їм нікуди, тож вирішили залишитись. Впевнені, природа буде до них прихильною і чергового суву не буде. Під час обстеження разом з працівниками МЧС та спільної комісії Волоецької адміністрації та Татишівської сільської ради було прийнято рішення в першу чергу відвести дощові води, які підмили цей ґрунт. Що нами було зроблено? Було відкопано ці води і відведено в бік, і розчищено підхід до хати, тому що завалило сходи, все, двері були фактично завалені глиною, болотом. Сув тому і стався, що було сильне перезволоження ґрунту. І вода текла іменно майже прямо туди, прямо до хати. Будинок, літна кухня була майже повністю затоплена. Зараз у будинку потрібно відновити водовідведення. Щоб допомогти родині, у сільраді зібрались на позачергову сесію та виділили постраждалим кошти у розмірі 5 тисяч гривень. Стільки ж пообіцяли дати із району. Однак найбільш цінна та допомога, яку вони отримали від небайдужих в перші години після суву.